В Україні запускають тимчасовий цифровий документ на період воєнного часу в дії. Є документ. Він міститиме паспортні дані, реєстраційний номер платника податків та буде автоматично доступний усім користувачам. Це роблять, щоб допомогти людям, які виїхали до безпечних областей, але не мають із собою паспортів. Для того, щоб отримати електронні документи, потрібно тільки оновити застосунок «Дія».